завжди ваша пісня звучить на високій ноті. Хай живить вона своєю ж джерельною чистотою і силою людей, яким щастить на зустріч з вами. Доброго вам здоров'я, довгих років життя, до вічної любові і шани глядачів, до яких ви доносите красу і велич української пісні. Голова Бережанської районної ради народних депутатів Степан Токарський. Як у вас, у Великобританії, а у нас в Україні відома, всім знана і всім любима пісня, яка має такі слова. Коли малим збирався навесні йти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені з червоними і чорними нитками. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Від бережанців прийміть сорочку-вишиванку, яка буде зберігати тепло рідної землі, яка буде червоним відсвічувати нашу любов, а чорним нашу журбу, що ви не з нами, бо такі люди, як ви, великі сини українського народу, що стоять тут на цій сцені, потрібні зараз Україні, а може більше ви потрібні там, щоб наш український дух панував у світі, щоб українська пісня звучала по всіх континентах. Ми щиро вам дякуємо і вклоняємо вам низько. Бабуняк, Іван Маестро, Цигели, подарки виготовлені бережанськими майстрами Сколодуми. Прийміть. Високоповажний, знаний в цьому світі і сьогодні так близько для нас в Бережанах, наш гімназист, маестро, пане Ярославе. Від всього колективу Бережанської гімназії, від учнів, прийміть наші щирі вітання. Дякуємо вам за цю пісню, що рве до бою, за те, що ви її ширили у всьому світі, і сьогодні приїхали до нас і показали її ще раз нам. Нагадали про те, що ви завжди були разом з нами, переживали всі ці хвилини. Тож нехай Всевишній укріпляє ваше здоров'я, посилає вам благодать, хоронить ваші голоси, щоб ще довго і довго по всьому світі бриніли вони, посилали радість і нам тут на Україні, і тим, що живуть поза її межами. В знак подяки прийміть ці щирі квіти. Пана Ярослава Бубоняка і слава про манчестерський хор, хор Великобританії «Гомін», відомий працівникам музею книги, жив впродовж 4 років. Завдяки листуванню, яке проводилося між паном Бубоняком і нашим директором музею книги Надією Іларіонівною Волинець. Ми були зачаровані цією величезною працею титанічною, якою проводить цей чоловік там, далеко від рідної землі, і все своє життя живе думкою про те, що колись приїде сюди на рідну землю і заспіває зі своїм хором під куполами церкви Святої Тройці, там,
де починалися його перші кроки як диригента, перші диригентські проби. І ось мрія його збулася, і ми всі дуже вдячні, що він знайшов час і можливість, і сил, щоб приїхати сюди і потішити нас цією піснею. Вельмишановний маестро, прийміть від музею книги оцей скромний дарунок, дві тарілки, і особисто... Також особисто від людини, яка чи не найбільше прилучилася до того, що ми зараз з вами, шановні бережанці, маємо змогу зустрітися з цим колективом і нашим таким дорогим і бажаним гостем. Оцю символічну диригентську паличку передає вам в дарунок Надія Леонівна Волинець, директор нашого музею книги. Прошу. Попередньо, ніж мав приїхати Горгомін, то пан Ярослав Бобуняк послав наперед себе розвідника. Це є його адміністратор, який мусив все звідати, все продумати, все спланувати, аби цей хор міг успішно по Україні курсувати. І ось ми хочемо теж від музею книги висловити пану Михайлові Сиванику, адміністратору англійського хору Горгомін, свої симпатії. Шановні бережанці, шановні маестро, от коли приїжджає такий уславлений колектив, то думаєш собі, який же ж найкращий буде дарунок для вас. І, напевно, думаю, що для людей, які все своє життя віддали пісні, найкращим дарунком все-таки буде пісня. Тут перед вами зібралися люди, які мають різні професії, але весь свій вільний час теж присвячують пісні. Ви знаєте, ви поїхали далеко, давно вже з Бережан, і, напевно, маєте тільки загальне уявлення про свою культуру Бережанщини. Через це ми запрошуємо вас до залу на місце нашого хору, і вони подарують вам свої пісенні вітання. Це буде їхній дарунок. Дякую. Прошу. Звеніло воно сьогодні в устах тих, хто багато літ назад, залишивши Україну, поніс її пісенну славу по всьому світі, і голосами тих людей, які зберегли її на рідній землі. Серед них львівський хор Гомін, серед них і наші бережанські хори. Ось оцей уславлений хор «Боян», в якому співають спадкоємці тих людей, котрі більш ніж 100 років тому об'єдналися у співочий гурт «Бережанський Боян». Ті пісенні традиції передаються з покоління в покоління. І ось сьогодні перед вами «Бережанський Боян» з сторічною історією за плечима дарує нашим гостям свій пісенний привіт. Співатимуть вони дві пісні. Музика кіпти, хоральна прелюдія. Соліст, заслужений працівник культури Михайло Драбик. Отож, на сцені народна самодіяльна хорова капела Бережанського районного будинку культури «Боян», керівник, заслужений працівник культури України Богдан Кухарук.
чергу на вірші Тараса Шевченка поема «Україна». Oh.
Підготували для вас, дорогі гості, наші просвітяни, молоді вчителі, інтелігенція міста, пісенний вчительський цвіт нашого міста. Цьому хорові зовсім небагато літ, всього 3 роки, але він вже має державну відзнаку, звання народного. Отож, послухайте спів нашого хору, народного самодіяльного хору районного осередку Товариства української мови «Просвіта». Керівник Зиновій Головацький. Thank you.
одна пісня в обробці Анатолія Авдієвського «Ой там за лісочком». Іполітова Іванова «Пташиний хор», соліст Роман Кузенко. Дякую за перегляд!
Шановні друзі, хоч і шкода з вами розлучатися, але все-таки час прийшов незамітно і вже підійшов до кінця. Ми показали нашим дорогим гостям тільки три хори бережанські. Один ви бачили на площі, це Діброва, один Боян і ось оцей Просвіта. Шкода, що ви не можете більше пізнатися з нашим пісенним мистецтвом хоровим. Але думаємо, що наша зустріч з вами не остання, що ви ще раз прийдете в Бережани, тим більше, що багато людей, які хотіли би побувати на вашому концерті, просто ця невеличка зала не могла вмістити. І надіємося, що дорога до вас на цей раз буде не такою довгою, а набагато коротшою. І завтра ви ще будете в Бережанах. Отож, роздивляйтеся, ходіть, дивіться по нашому місці, милуйтеся краєвидами, знайомтеся з людьми. Бажаємо вам веселого і доброго побуту на нашій рідній Бережанщині. Бажаємо вам щасливих доріг і щасливих гастролей по Україні. І закінчуючи своє коротеньке слово, хочу словами нашого українського великого поета Максима Рильського, яке, на мою думку, безпосередньо я б адресувала саме вам, співцям у далекій Великобританії. Хвала тому, хто людям у приполі несе слова, подібні хлібу й солі, і співи гідні слави сіяча. Многая і благая вам літа! Спасибо.
вам рівно. Всім вам переганцям. Ти вже зразу охоплюй. Петрусь, ти вже зразу може присідай сюди біля мене. Salute. Viva. Viva. Salute per tutti. Зараз все знаю, зараз все знаю. Яєчко. Що мені, але що не є дуже. Їжте по нам делікатному до телевізії, знаєте? Ну. Thank you.